Від закинутої військової бази до туристичної меки Буковинських Карпат. Памірфест цьогоріч об'єднав сотні людей, які ризикнули піднятися на гору Томнатик. На висоті понад 1500 метрів була й наша знімальна група. Починався фестиваль для усіх однаково – на кузові КАМАЗу. Вантажівка – це чи не найнадійніший варіант для поїздки гірською дорогою. Єдине – час від часу треба ховати голову від гілок. Руки у мозолях, а ноги у синцях. Але яка різниця, якщо перед очима відкриваються такі краєвиди? 18 кілометрів позаду. І от уже видніються куполи колишньої радіолокаційної станції «Памір». Кінцева зупинка на горі. Гостей на вершині зустрічають трембітарі. Іван Михайлович грає і на трубі, і на цимбалах. Зізнається, трембіту до рук бере не так часто. Стараємося грати, відроджувати, забути. Локація фестивалю унікальна, адже колись на Томнатику був секретний військовий об'єкт – радіолокаційна станція «Памір». А тепер величезні білі куполи стали жирною крапкою на туристичній карті Буковини. Ми хочемо, щоб цей об'єкт був збережений і він працював для людей. Я думаю, що воно майбутнє має і більше, чим впевнений, що фестиваль кожного року буде все більше і більше, і все краще і краще. Наметове містечко, музика, смачні гуцульські наїдки та неймовірна атмосфера. Організатори підготували для людей 2 дні гірського та активного відпочинку. Дорога на Памір важка, не кожен зможе сюди піднятися. Проте навіть серед цих людей є ті, кому екстриму не вистачає. І свій відпочинок вони продовжують тут. Охочих спуститися канатною дорогою вишукувалася довга черга. Пролітали 400 метрів над ялинками не лише дорослі, а й діти. Поїхали. 3, 2, 1. Ні разу не був на Гуцульщині, думаю, з'їжджу, подивлюсь, фестиваль. Карпати поражають. Буду їздити сюди кожен год. Дуже кляво. Дуже задоволений. Перший раз на фестивалі, але дуже задоволений. Трохи далі, біля кулі, розмальованої орнаментом, вишиванки, весільні столи. Молодята з Чернівців, відомий альпініст Олександр Паламарюк та його обраниця Ольга влаштували на вершині церемонію розпису. Замість фотозони – українські Карпати у всій величі. Наречені скромні, за них говорять почесні свідки. Для Ярослава та Ольги це вже ювілейна, 10-та пара, яку вони обвінчали. Втім, вперше зробили це на такій висоті. Це незабутня подія. Вона закарбується не тільки у нас, в пам'яті у молодих, але й, звичайно, у всіх гостей присутніх. Зібрати найближчих людей і відсвяткувати весілля у горах – ідея нареченого. Побажаємо тільки здоров'я і Божого благословення, тому що зробити весілля на такій висоті – це бути ближче до небес, погода, все сприяє. Якщо чесно, гори його і спасли, коли він прийшов. Це для нас всіх сюрприз був, бо це було несподівано. У цей день, як і останні 2 роки, поруч були побратими Сашка з 8-го окремого полку спеціального призначення. Терпіння, взаєморозуміння і повага один до одного, а все остальне ми поможемо. Слюбиться, стерпиться, так сказати, все остальне. Мирне небо над головою, саме головне. А поки молодята приймали вітання, на фестивалі під головною сценою уже зібралися десятки людей. На такій висоті звук по-іншому сприймається. У музикантів останнє приготування. Мар'яна Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.